Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Зброя для України за рахунок Росії. Лідери Євросоюзу обговорюють передачу прибутків від російських знерухомлених активів на військові потреби України. Ідея, яку напередодні презентувала Єврокомісія, має широку підтримку країн ЄС та хто і як може її загальмувати. Останні новини із саміту та його можливі рішення на користь України в кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко. З Україною та допомогою їй на порядку денному і з Володимиром Зеленським на відеозв'язку. Це уже звичний початок кожного саміту європейських лідерів, відколи Росія розв'язала повномасштабну війну на континенті. Відрізняються вони лише конкретними кроками і зобов'язаннями, які роблять і беруть на себе країни ЄС, аби відвернути найгірший для них сценарій – перемогу Росії. Сьогодні на саміті обговорять свіжу ідею Єврокомісії щодо фінансування зброї для України. Пропонують робити це за рахунок, зокрема, Росії, а точніше прибутків, які генерують заморожені активи її Центробанку. Це щось на кшталт відсотків від депозиту у банку, і ними в Євросоюзі врешті вирішили користуватися, зокрема прибутками, що накопичуються від лютого цього року. Хочуть направити їх не на відновлення України, як планувалося від початку, а задовольняти за рахунок них більш нагальні потреби у зброї. Йдеться про дохід, який можна використати, який нікому не належить і тому також може використовуватися Євросоюзом. На мій погляд, він, звісно, буде використаний насамперед, щоб отримати зброю та боєприпаси, які потрібні Україні для її оборонної боротьби. Втім, очікувати на рішення під час сьогоднішнього саміту не варто, лише на дискусії. Видання Deutsche Welle, посилаючись на джерела, уже повідомило, хто може гальмувати її затвердження. Це Угорщина, чия влада взагалі проти допомоги Україні зброєю. От і прибутки, що генерують паралізовані російські гроші, Будапешт згоден, сказано у публікації, пустити на що завгодно, тільки не на військові потреби. Проти виступає і нейтральна Австрія, сказав сьогодні її канцлер, назвавши розумною при цьому початкову ідею витратити їх на відбудову України. Ще одна тема на порядку денному лідерів – це зміцнення власної безпеки і розвиток власного європейського оборонпрому. На тлі побоювань, що агресія Росії може вийти за межі України, президент Євроради закликає переводити європейські підприємства на військові рейки. І більшість лідерів вважають загрозу собі з боку Росії обґрунтованою. Звісно, це занепокоєння є, тому ми також масово підтримуємо Україну. Чимало хто, зокрема я, вважає, що якби Росія досягла успіху, вона б не зупинилася на цьому в Україні. Путін продовжить, і це врешті впливає на безпеку всього альянсу НАТО, членами якого є більшість країн ЄС. Тож це має прямі наслідки. Ось чому так важливо його зупинити. У проєкті висновків саміту сказано, ЄС прагне підвищити свою оборонну готовність, зважаючи на зростання загроз і викликів безпеці. Саміт триватиме сьогодні і завтра і стане скоріше звіркою годинників і позицій, аніж самітом конкретних рішень щодо України. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.